Любі українці, від щирого серця вітаємо вас 26-ю річницею незалежності України. Цей день не просто день народження держави. Нині це свято особливе, адже сьогодні, як ніколи, ми потребуємо незалежності. Ми маємо її вже 26 років і тільки зараз усвідомлюємо її справжню цінність. Ми молимося за солдат, які тримають зброю за наше спокійне життя. Молимося за політв'язнів, які жертвують своєю свободою заради свободи всієї країни. Бажаємо вам незламної віри в торжество справедливості та нових перемог заради української незалежності. Будемо гідними будувати майбуття на рідній землі, віками стоптані і плюндровані чужинцями. Бережімо і примножуємо славу українських героїв. Зневажаємо зрадників і холуїв. Будьмо готові завжди відстояти свободу рідного краю. Нехай цей великий день національного єднання надихне нас великою вірою в близьку перемогу України над ворогом. За нами правда, з нами Бог, і з Його допомогою ми отримаємо перемогу. Ми народжені бути вільними, і ми ними залишимося. Слава Україні! Що за кара матір Божа зло землю щарувало, та правда переможе, ой, чари, швичари, що за кара матір Божа зло землю щарувало, та правда.